Ми виїжджали з Києва 18 годин до Хмельницького, дорогу, яку я зазвичай долаю додому там, за 4 години. От, їхали з сім'єю, я вивіз сім'ю до батьків на Хмельниччину, слава Богу, в мене тут батьки моєї дружини. От, ми поселилися в них. Найперше, що зробив Олександр Педан у Хмельницькому, разом із сусідами розчистив та облаштував підвальне приміщення у будинку, в якому зараз мешкає. Ми обладнали для старшого покоління і для дітей бомбосховище, там вже і палети, і лежаки, і світло, всі доєдналися, і геть хлопці вимостили доріжку туди, щоб по болоту не бігали. Щоб за кордоном знали, як минає час під виття сирен у підвалі та чим саме там займаються українці, Олександр Педан зняв про це відеоролик англійською. Hello, I'm Alexander Pedan, Ukrainian TV host. I'm gonna show you what we are doing in Ukraine at night. За словами Олександра Педана, щоб бути корисним своїй державі, він став на захист Українського інформаційного фронту. Я сходив, до речі, до територіальної оборони одразу, до військкомату. Повністю записався, став на чергу, сказали, слава Богу, зараз вистачає людей, які знають свою справу, ви поки робіть те, що вмієте. От і тоді ми почали шукати, що ж можна таке робити. Людям не вистачало правильної інформації, треба було розбивати російські фейки, які продовжували вкидатися в Україну. Олександр Педан разом із однодумцями налагодили штаб з інформаційної роботи. І зараз по світу сидить в нас, наприклад, близько 30 монтажерів, які виконують різні завдання, монтують фото-відео, матеріали. Ми випустили багато роликів про те, які були Маріуполь, Харків, Суми, і якими вони стали. І зараз ми вже хочемо робити навіть історії про українців-героїв, які в тилу, які сиділи в бомбосховищах, вийшли звідти і не сіли, склавши руки, а почали допомагати. Ми зараз навіть хочемо вже їздити потихеньку по Україні і знімати щось, готувати такий матеріал. От. Ну і, звісно, боротьба із фейками. Минулого тижня Олександр Педан разом із іншими вихідцями з Хмельницького, співачкою Наталою Валевською та шоуменом Вадимом Мічковським, він же дядя Жора, разом із начальником обласної військової адміністрації Сергієм Гамалієм відвідали хворих бійців у військовому шпиталі. Дуже потужно вони налаштовані, всі чекають, коли їх випишуть, і вони повернуться до своїх. Я не знаю, ми прийшли заряджати їх, а вони заряджали нас. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.